З нагоди відзначення 201-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка у Тернополі 9 березня відбудуться заходи. О 10:30 в Академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка урочиста академія «Борітеся, поборете». О 12:00 – покладання квітів до пам'ятника Кобзареві. О 13:30 – в обласному краєзнавчому музеї виставка фондових матеріалів. О 15-й годині в Українському домі «Перемога» – концерт мистецьких колективів Тернополя «Кобзар у пам'яті народній», повідомляє сайт облдержадміністрації.